В пятницу в школах Ильичевска прозвенел самый последний из последних звонков 2012 года. Наша съемочная группа побывала на празднике в 6-й школе. Закончился еще один учебный год. Для 4-4 классов 6-й школы он стал последним проведенным в начальной школе. Вы идете у дорослого життя. И через те мои слова, дорогие четверокласники, до вас. Я хочу побажати вам, щоб у старшій школі вам було комфортно. У вас будуть чудові класні керівники в старшій школі, на яких ви можете завжди розраховуватися, опиратися на них і знати, що вони будуть вами, з вами поруч багато-багато років. І це будуть надійні ваші друзі, помічники і другі матусі, вже треті, можна сказати, матусі в вашому житті. Хай щастить вам на ниві старшої школи. І в 9 класі ми з того будемо проважати вже вас у доросле життя. Час плине дуже швидко. Усього вам найкращого. Удачі вам! Море цветов для любимых учителей подготовили благодарные ученики, а лучшим школьникам были вручены похвальные грамоты за выдающиеся успехи в учебе, спорте и творчестве, денежные премии как поощрение труда и стараний. К юным выпускникам обратился классный руководитель 4 Г класса Татьяна Чашурина. За ці роки ми пізнали добре один одного. Разом ми переживали і біль, і радість, і хороший настрій, і перші труднощі. Спасибі вам, дорогі діти, за підтримку. А ще хочеться вірити, що дружні стосунки у наших класних родинах залишаться, а традиції, започатковані нами, будуть продовжуватись, примножуватись і збагачуватись у старших класах. В добру путь вам, дорогі наші діти! Юные выпускники подготовили к этому торжественному дню песни и стихотворения. Ми, звичайно, не найстарші, але вже не малюки. Знають всі, четверті класи – це також випускники. Ой, провчилися ці роки, ми не просто залюбки. На уроках, на уроках, на перервах козаки. На торжественной линейке с музыкальными поздравлениями выступили Даша Баранова, Анастасия Бондарь и Лиза Жмуть. С напутственным словом выступили родители выпускников. Ось и завершился первый этап вашего школьного життя. И вы стали на сходинку вище. От имени всех батьків хочу привітати вас с визначною подією – закінченням початкової школи. Здається, что только вчера мы відводили вас в первый класс с букетом квітів. Сьогодні вже ви – випускники початкової школи. Сьогоднішній останній дзвоник символізує прощання з дитинством і впроваджає вас у довгу, цікаву подорож старшого шкільного життя. А вам, рідні наші вчителі, хочемо побажати терпіння, мудрості, натхнення і, звісно ж, здоров'я. Под звуки последнего звонка, который давали Анастасия Данилюк и Максим Полевой, в небо полетели цветные шарики, как символ детской мечты. Александр Демьянов и Мария Котляренко исполнили песню «Зовет последний звонок». А третий класс аплодует. После торжественной линейки ребят пригласили на последний в этом году урок. Впереди у них долгожданные каникулы, отдых в школьном лагере и множество веселых летних забав.